Добрий вечір. У ефірі новини для тих, хто цікавиться станом економіки свого регіону. У щотидньовій програмі «Економічна довідка» ми ділимося актуальною інформацією по різних напрямках. Глядіть у випуску. Амаль 5 тисяч нових робочих місць створено сьогодні у Гомельській області. Це на 1400 більше, чим планувалося. У Білорусі пропонується альтернатива льготному кредитуванню будівництва жилля. Це система жильових будівничих збереженняв. І наприкінці програми проаналізуємо, як змінилися ціни на продукти на гомельських ринках. Амаль 5 тисяч нових робочих місць створено сьогодні у Гомельській області. Це на 1400 більше, чим планувалося. У цілому по Білорусі завдання так само перевиконано – 54 тисячі замість 50. Досягнути такого показника було непросто, але задача на 2017 ще більш складана. Тільки у нашому регіоні треба буде заснувати ще 7 тисяч нових робочих місць. Серед підприємств, які по виніках гетого года заданням справилися найбільш поспіхово – «Сантекс» і «Мазырські нафтоперепрацовчі заводи», фабрики «Спартак» і «Добружская паперовая», товариство «Мультипак». До речі, зараз на Гомельщині офіційно безпрацовних каля 6,5 тисяч чоловік. Усього з початку года за допомогою працевлаштування звернулися каля 40 тисяч жихарів регіону. Зараз усі організації, де з'являються вакансії, повинні робити запити в управління по праці, зайнятості і соціальній обороні і брати у штат і тих, хто стоїть на уліку і має підходячу спеціальність. Зробити гэта трэба не больш, чым праз 5 дзён з моменту з'яўлення свабоднага рабочага месца. Вакансія, если она есть, она должна сразу же заявляться в службу занятости. У нас должен быть равный доступ для всех. И работников, которые работают на предприятии, и безработных, ну, и различных категорий граждан. До інших тем. Генеральний план соціально-економічного развіцця Гомеля скоректированы на перыяд до 2025 года. Адпаведны указ на гэтым тыдні падпісаў прэзідэнт Беларусі. У прыватнасці плануецца пашырыць вытворчую зону і ўдасканаліць сферу абслугоўвання. На свабодных тэрыторыях працягнецца будаўніцтва сацыяльна запатрабаванага жылля. Новыя жылыя комплексы з'явяцца ў тым ліку там, дзе будуць зносіцца старыя прыватныя і малапавярховыя дамы. У працяг тэмы. У Беларусі прапануецца альтэрнатыва льготнаму крэдытаванню будаўніцтва жылля. Гэта система жильёвых будаўнічых зберажэнняў. Вось уже 10 гадоў такі спосаб паляпшэння жильёвых умоў рэалізуе Беларусьбанк. Гэтай сістэмы зараз карыстаюцца амаль 600 жыхароў Гомельскай вобласці. Спачатку пакупнік самастойна вызначае суму, неабходную на будаўніцтва кватэры. За перыяд ад 19 месяцаў да 7 гадоў назапашвае на банкаўскім дэпазіце прыкладна чвэрць ад яе. Уклад адзыўны прадугледжвае штомесячную капіталізацыю працэнтаў. А потым банк на астатнюю суму выдае крэдыт. Яго працэнт стаўка рэфінансавання плюс яшчэ адзін пункт. Зараз гэта 19% годовых. По звычайным будаўнічым крэдыце гэтая лічба перавышае 22%. Каждому участнику системы строительных сбережений составляется индивидуальный график накопления. Если вы пропустили пополнение счета в один период, значит, соответственно, период кредитования ваш отодвигается более на длительный срок. Если вы раньше внесли сумму, значит, и период кредитования раньше наступит. Кредит выдается сроком на 20 лет. Значит, уплата процентов идет равномерными взносами, что позволяет снизить финансовую нагрузку на бюджет семьи. Скористаться такой системы може любий громадянин Беларуси, незалежно от того, ці має он потребу поляпшення жильових умов. Окромя того, побудовать квартиру можна у любым населеным пункте країни. Протягиваем выпуск. З початку наступного года уносится шэраг змен у податковое законодавство. Наприклад, павялічваюцца критерии по выручцы для карыстальнікаў спрошенной системы податкаабкладання. Гэта добрая тенденция. Значыць, применять яе зможа большая колькасць плательщиков. Простыми словами, калі ў 2017 годзе валавы аб'ём выручкі
не перевысить 170 тысяч рублей, то можно будет користаться спрошенной системой податкообкладания. На сегодняшний день эта лишба складе 150 тысяч рублей. Для плательщиков, которые применяют упрощенную систему налогообложения, увеличены критерии на 112,6% для перехода на применение упрощенной системы налогообложения и применение упрощенной системы налогообложения. На столько процентов увеличен размер валовой выручки, который позволяет плательщикам применять упрощенную систему налогообложения. І ще одна міра накерована на стимулювання плательщиків – додаткові преференції для резидентів свободної економічної зони. У першу чергу – протяг дії льготного податку на прибиток на 5 років. Серед інших змінень податкового законодавства – активізація роботи по дедоларизації економіки. У приватності кадастровий кошт по земельним податку буде визначатися у білоруських рублях. На розлік у національній валюті переведуть і митні пошліни. У протяг теми. Міністерство по податках і зборах пропонує перенести терміни обов'язкової установки апаратів со сроком контролю податкових органів. По словах намісника міністра по податках і зборах Володимира Муквіча, витворці касового обсталювання користаються ситуацією і повишають ціни на допрацовку апаратів. Так само розглядається питання установки такого касового обсталювання індивідуальними предпринимальниками. Між тим, міністерство працює і над новими способами контролю податковими органами об'єму виручки, яку отримують юридичні особи і індивідуальні предпринимальники. А зараз до це на центральному прутковському ринку Гомеля. Бульба на гэтым тыдні каштуе 25 копеек на центральным рынку и 35 на прутковскім. Больш танны ў центры таксама морква, цыбуля, бурак, капуста і помідоры. Часнок больш выгодна купіць на Валатаве 8 рублёў за кілаграм. Хурма каштуе амаль аднолькава ад 3 до 3,5 рублёў. Прыкладна столькі ж і гранаты. Яблыкі на прутковскім ад 70 копеек до рубля 60. Грушы на центральным каля 2 рублёў, на прутковскім каля 3. Апельсины на центральном амаль от 3 рублей до 4,20 копеек. Максимальный кошт на прутковском 3,5 рубли. Яловичина на обоих рынках у районе 10 рублей. Свинина от 7,5 до 12. Цены на эти и другие продукты у таблицы. На гэтым у мяне ўсё. З вамі была Марына Север'янова. Наступны выпуск эканамічнай даведкі выйдзе ў эфір праз тыдзень. Да сустрэчы!